В Енергодарі зростає напруження серед окупантів і колаборантів на тлі очікуваного контрнаступу Збройних сил України. Як повідомив міський голова Дмитро Орлов, загарбники посилюють репресії, перевірки місцевих жителів на вулицях, ходять по домівках, тиснуть і на працівників ЗАЕС. Про ситуацію на атомній електростанції ми далі будемо говорити із Петром Котіним, президентом державного підприємства НАК «Енергоатом». Пане Петре, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! Міністр енергетики Герман Галущенко заявив нещодавно про погіршення ситуації з технічною експлуатацією Запорізької АЕС, яка тимчасово перебуває під контролем окупантів. Що загалом, розкажіть, відбувається на ЗАЕС зараз і чим, власне, загрожує оце погіршення технічної експлуатації, про яке каже міністр? Ну, дійсно, станція зараз вже не експлуатується більше, ніж півроку. Останні енергоблоки 2 були зупинені вересні місяці попереднього року, і саме з того моменту, да, і фактично з початку самої окупації на станції постійно триває деградація всіх напрямків її діяльності. Це стосується ядерної, радіаційної безпеки, це також стосується експлуатації станції, це стосується і персоналу, і ремонтної кампанії, всього такого іншого. Тобто зараз всі порушені принципи безпеки станції, які так називаються МАГАТЕ-7 основних стопів безпеки. Це було зафіксовано, і ситуація станції деградує. Те, що можливо сказати. Чому? Тому що все обладнання стоїть, воно не працює, і персонал втікає зі станції, персонал виїжджає за приділи станції до того моменту, поки ще це можливо було зробити. Зараз обмежена кількість персоналу і має можливість попадати на бути на робочих місцях. Таким чином, фактично, всі признаки і ознаки деградації на Запорізькій атомній станції, вони на сьогодні є. Ми очікуємо весь цей період часу, що станція буде звільнена, що рашисти підуть зі станції. Зараз саме є ознаки того, що вони до цього готуються. Тобто, якщо станція повернеться до нас, в енергосистему України, звичайно, ми будемо мати 40% нашої виробничої потужності до НАЕК «Енергоатом». Це те, що додають нам станція до нашої виробки. Раніше повідомляли, що Росія завдала збитків на понад 30 мільярдів гривень руйнуваннями на ЗАЕС і інших об'єктах «Енергоатома». Але ж насправді, мабуть, сума може бути значно більшою. Як би ви її оцінили? Ну, 32 мільярди на сьогодні ми оцінюємо, але остаточна сума буде встановлена після того, коли ми будемо мати можливість бути на майданчику станції і оцінити всі ці збитки і всі ці пошкодження, які вони принесли на атомну станцію. Але в тому числі, не в тому числі, а додатково тут потрібно рахувати і збитки, які ми маємо через те, що станція не працює. Тобто, саме станція недовиробила в попередньому році близько 21 мільярда кіловат-годин. І це фактично 60-65 мільярдів гривень відповідно до тої ціни, яка зараз у нас на енергоринку. Таким чином, загальні наші втрати становить близько 100 мільярдів гривень через цю окупацію. І це тільки попередня оцінка. Росатом зараз оплів своїм павутинням ледь не півсвіту. Країни купують ядерне паливо, інші послуги. Але Велика Сімка вже висловила намір витіснити Росію з міжнародного ринку ядерної енергетики. Розкажіть, що це означає для нас, для України? Для нас означає те, що в першу чергу близько 200 мільярдів дійсно за заявою Росенергоатома, Росатома, вони отримали на рік, за попередній рік від своїх міжнародних проєктів. І вони будують і енергоблоки, у них багато проєктів за межами Росії, і також вони постачають запасні частини і в першу чергу своє ядерне паливо для реакторів їх проєкту. Зараз якраз і в Україні було прийнято РНБО і затверджено указом президента санкції проти 200 підприємств, які пов'язані з Росатомом, з Росенергоатомом.
Також вводяться зараз і готуються санкції проти конкретних ліц, які відповідають за захоплення Запорізької атомної станції і створення тої ситуації, яка зараз на Запорізькій атомній станції є. І також зараз, як ви сказали, Велика Сімка, і там 5 країн – Канада, США, Японія, Франція і Велика Британія – вони фактично виявили таке намагання закрити всі ядерні програми на внутрішньому ринку, які постачають на сьогодні Росія. Дійсно, я би сказав тут, що всьому потрібно, все потрібно було б робити набагато раніше, так як, наприклад, Енергоатом давним-давно займався програмою диверсифікації поставок ядерного палива. І зараз ми практично змогли одночасно з початком війни відмовитися від всіх постачань в залежності від ядерного палива з Росії і фактично перевели на западного партнера Вестінгаус на постачання цього ядерного пального. Такі ж великі обсяги постачаються зараз в європейські країни на все, але зараз вже набагато їм складніше це зробити, тому що Росія також там приймала свої заходи для того, щоб вона не могла і щоб цього зробити, і зараз набагато складніше їм це буде зробити. Але сам процес почався того, щоб ввести ці санкції, і саме і всі європейські партнери, і всі прогресивні зараз країни, вони розуміють, що держави, вони розуміють, що потрібно це вводити і потрібно фактично знищити оцю залежність своїх економік, своїх країн від Росії і фактично припинити усі потоки грошових коштів через ядерну програму Росії, через які вони потім фінансують війну проти України. А на вашу думку, скільки оцей процес витіснення з ринку може зайняти в часовому плані? Адже ми розуміємо, що Росія ж, мабуть, буде інтенсивно перешкоджати цьому процесу. Дійсно, ну сама програма переведення на західного постачальника ядерного пального, вона може займати технічно, вона може займати дуже багато часу, декілька років це може тривати, на жаль. Що стосується інших проєктів, це які зараз будує Росія, це нові ядерні енергоблоки, звичайно, це тільки політична воля тих країн, які зараз знаходяться в цих контрактних відносинах з Росією, з Росатомом на фактично розвиток цієї технології. Також дуже велику роботу тут по цим санкціям проводить Міністерство енергетики зараз. Я знаю, що постійно йде процес приєднання до цих санкцій нових країн. У мене тільки що, ну, прийшла інформація от від міністра енергетики Галущенко про те, що Німеччина також наступними тижнями планує ввести санкції проти Росенергоатому. Таким чином, це процес. Скоро це не буде, але ну, ми дуже радіємо, що він почався, і фактично це допоможе нам, думаю, що звільнити якомога швидше Запорізьку атомну станцію від присутності Росатому і російських військових на ній. Пане Петре, дякую вам за цю розмову. Я нагадаю, це був Петро Котін, президент державного підприємства НАЕК «Енергоатом». Дуже дякую. Ну, а далі ми поговоримо про українців, які